Сучасне бісероплетіння – це вже давно частина високої моди та стильної інстаграм-естетики. Сьогодні ці прикраси на піку трендів, і в цьому відео ми разом створимо саме такий актуальний комплект – широкий браслет на станку та мінімалістичні браслети-компаньйони. Я детально розкажу про матеріали, техніку плетіння та роботу з фурнітурою. Як вибрати станок? Мене часто запитують, як правильно вибрати станок для бісероплетіння та на що звернути увагу. Сьогодні покажу вам свого нового помічника від столярної майстерні EcoWood. Цей станок я вибирала для себе, зважаючи на власний досвід плетіння, тому тут враховані практичні аспекти. Великий плюс у тому, що він складний і не займає багато місця. Для мене це суттєво, адже я не кожного дня плету на станку. Також у конструкції передбачена висувна шухлядка, і це надзвичайно зручно. Все необхідне під рукою, а на робочому столі немає хаосу. Важливо, що залежно від проєкту можна регулювати довжину робочої зони. Коли плетеш маленькі вироби, це значно економить розхід ниток. Ще одна крута деталь – відстань між заправленими ниточками просто ідеальна для японського бісеру 15-го розміру від Міюкі. Ткані вироби з мікробісеру – це мій абсолютний естетичний фаворит, тому така шпилька для мене стала справжньою знахідкою. При цьому станок залишається універсальним. Якщо ви працюєте з чеським бісером 10-го розміру, нитки можна натягувати через одну заглибину на різьбі шпильки. Бісер між ними лягає рівно та комфортно. Ще один цікавий момент. Гвинти на станку можна злегка попустити, щоб послабити натяг ниток. Це чудова можливість перевірити, наскільки рівно лягає бісерне полотно і за потреби його поправити. Одразу стає зрозуміло, чи плетіння не йде хвилею, що часто трапляється, коли нитки натягнуті занадто сильно. Цей станок для мене топовий, тому я вирішила поділитися з вами такою корисною знахідкою. Посилання на нього я залишу в описі до відео. Тканий браслет. Для плетіння браслета використаю круглий японський бісер Міюкі 11-го розміру. Зверніть увагу, цей золотий бісер стійкий до стирання. Для оформлення застібки знадобляться циліндричні ковпачки-слайдери, подвійні кільця, одне з'єднувальне кільце, ланцюжок-подовжувач, карабін та декоративна підвіска. Стосовно ниток, я рекомендую міцну нитку поліарт. Для внутрішніх ниток основи та робочої беремо номер 60, а для двохбокових ниток основи товстішу під номером 40. Голку я використовую від Міюкі. Вона тонка і довга, що ідеально для такої роботи. Наш узор має ширину 15 бісерин. Пам'ятайте правило – ниток основи завжди потрібно на одну більше, ніж бісерин у ряду, тобто в нашому випадку 16. Тоншу нитку для заправлення станка я заздалегідь перемотала на маленьку бобіну. Починаємо заправку. Протягую кінець нитки під дерев'яний вал. Слідкую, щоб вона пройшла в паз. Зав'язую декілька вузликів, щоб зафіксувати початок нитки. Протягую нитку вгору над металевою шпилькою. Тепер приблизно на такому ж рівні заправляю нитку в другу шпильку. Протягую нитку під дерев'яний вал, щоб вона потрапила всередину паза. Тоді нитку заводжу поверх шпильки в різьбу через одну. Заправляємо таким способом 14 тонших ниток основи. Кінець нитки зав'язуємо вузликом близько до дерев'яного вала. Відрізаємо товстішу нитку для двох бокових ниток основи. Заводимо її під дерев'яний вал. Зліва та справа додаємо по нитці поверх шпильки. Протягуємо нитки на другу шпильку. Закріплюємо їх вузликами до дерев'яного вала. Натягнуті нитки мають бути рівними і не провисати, але водночас легко прогинатися від дотику руки. Перед початком плетіння натисніть вподобайку, якщо вам подобається відео, та підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Відрізаємо робочу нитку довжиною 2 метри. Зав'язуємо її навколо крайньої лівої нитки основи, якщо ви правша. Якщо ж лівша, краще прив'язати праворуч. Кілька слів про розмір. Мій браслет має довжину бісерного плетіння 14 см. Якщо вам потрібен довший браслет, залиште більше нитки на початку біля вузлика 30-50 см, щоб потім була можливість доплести край, зберігаючи симетрію. Набираємо бісер згідно зі схемою і заводимо його під нитки основи.
Акуратно розміщуємо бісеринки, притримуючи їх рукою, щоб кожна з них опинилася у своєму проміжку між натягнутими нитками. Перший рядочок завжди найважчий, тому не поспішайте. Тепер проходимо голкою бісеринки у зворотному напрямку. Стежте, щоб робоча нитка йшла чітко поверх ниток основи. Набираємо наступний ряд. Знову розміщуємо бісер під нитками основи та притримуємо його. Проходимо голкою крізь бісеринки поверху, щоб нитки основи залишилися під робочою ниткою. Важливо не затягувати сильно робочу нитку, тоді плетіння буде значно рівнішим. Ось так виглядає стандартна техніка ткацтва на станку. А тепер я покажу, як робити додаткову фіксацію рядів. Так само набираємо бісер, заводимо його під нитки основи, притримуємо ряд пальцем та проходимо голкою назад поверх ниток основи. Далі ми повертаємося в попередній рядочок. Голка входить під низ бокової нитки основи, а виходить з рядка зверху. Повертаємося в робочий ряд. Голка входить в бісер нижче нитки основи та виходить з ряду вище бокової нитки основи. Коли робоча нитка стає короткою, її потрібно подовжити. Для цього плетемо звичайний рядочок без фіксації. А далі проходимо голкою всередину попереднього ряду. Відрізаємо нову нитку довжиною 1,5 метри. Складаємо нову нитку разом зі старою. Зав'язуємо всього один вузлик і затягуємо його впритул до плетіння. Новою ниткою завершуємо фіксацію рядів. Плетемо ще кілька бісерних рядочків. Хвостики ниток, що залишилися, підрівнюємо ножицями. За допомогою голки ховаємо їх у бісерний ряд. Слідкуємо, щоб вузлик сховався всередині бісеринки. До самого краю браслета нитки краще не виводити, щоб їх не було помітно збоку. Зайві кінчики обрізаємо. Якщо під час роботи ви помітили, що ряди лягають не зовсім рівно, можна протягнути голку в рядок вище, що вирівняє та стабілізує бісерне полотно. Коли браслет досяг потрібної довжини, ховаємо робочу нитку в бісерне полотно. В процесі її можна додатково зафіксувати вузликами до ниток плетіння. Так само ховаємо нитку, яка залишилася на початку плетіння. Знімаємо браслет зі станка. Для зручності нитки основи можна підрівняти ножицями. Тепер підготуємо краї для застібки. Зав'язуємо по 2 нитки основи між собою вузликами. Для надійності проклеюємо ці вузлики та трохи чекаємо, доки клей підсохне. Обрізаємо нитки з невеликим відступом від вузликів. Тепер протягуємо у слайдери трубочки крайній бісерний ряд. Слідкуємо, щоб усі нитки також заховалися всередину кінцевика. Закриваємо край слайдера. З протилежного боку браслета закріплюємо такий самий кінцевик. Розгинаємо з'єднувальне кільце та скріплюємо ним підвіску та ланцюжок-подовжувач. Приєднуємо ланцюжок подвійним кільцем до однієї трубочки слайдера. А з іншого боку браслета кріпимо карабін. Наш браслет готовий. Браслети-компаньйони. Для виготовлення браслетів нам знадобляться карабіни та підвіски, намистини-роздільники, калоти та кримпи, ординарні й подвійні кільця, золотий бісер,
кришталеві намистини різних розмірів і, звичайно, ланцюжок-подовжувач. Браслети збираємо на ювелірний тросик. Нанизуємо на ювелірний тросик намистину кримп. Ще декілька разів проходимо в неї тросиком у тому ж напрямку. Затискаємо кримп плоскогубцями. Від'єднуємо кусачками зайвий кінець ювелірного тросика. Відміряємо 30 см тросика від намистини та відрізаємо цей шматочок для браслета. Нанизуємо калот. Затискаємо його плоскогубцями так, щоб кримп заховався всередину калота. Нанизуємо 3 бісеринки. Далі чергуємо намистини з бісером. Посередині браслета для акценту використаємо 3 великі намистини та золоті роздільники. Нанизуємо другу частину браслета симетрично. Наприкінці нанизуємо калот та кримп. У кримп ще декілька разів проходимо ювелірним тросиком. Кримп потрібно зафіксувати близько до низки браслета, але не під натягом. Затискаємо кримп плоскогубцями, від'єднуємо кусачками зайвий кінець ювелірного тросика. Затискаємо калот. Прикріплюємо підвіску до ланцюжка. З'єднувати застібку з браслетом можна подвійним кільцем, це надійніше. Але якщо браслет тонкий, можна використати звичайне з'єднувальне кільце. Для браслетів-компаньйонів основна ідея повторення колірної гами. Намистини мають бути не надто великими, щоб зберігалася витонченість. У чорному браслеті я використала кришталеві біконуси та бісер міукі. Золотий браслет виконаний із гематитових намистин. Компаньйон до білого браслета з перлин, покритих натуральним перламутром. Ось такий стильний комплект браслетів у нас вийшов. Залежно від образу, їх можна носити всі разом або окремо, щоразу створюючи нові поєднання. Бажаю вам натхнення та безмежної фантазії. Щиро дякую спонсорам. Ви допомагаєте цьому каналу рости та ставати кращим. До зустрічі в нових відео!